Слава Ісусу Христу! Слава навіки, дорогі Христі, брати і сестри! В сьогоднішній день знову запрошуємо вас у духовний порадник, де будемо говорити про складні речі, життєві речі, абсолютно простими словами. І моїм сьогоднішнім співрозмовником буде отець Михайло Гочан. Слава Ісусу Христу, прошу це. І сьогодні пропонуємо, дорогі Христі, поговорити про сучасні духовні проблеми. Звичайно, це дуже така велика, широка тема, цих проблем є дуже багато. Але є одна проблема, яка, напевно, стосується майже кожного – це проблема сім'ї. І, отче Михайле, хотілося б почути вашу думку, особливо як духовника, властиво вже досить такий вагомий термін служіння в Церкві Христовій, які саме сучасні проблеми от сім'ї і в чому вони полягають, прошу це. Дякую, отець Андрій. Однією з таких найбільших проблем сім'ї є на нинішній час – це розводи. Як не дивно, ми вважаємося християнською країною, але серед сусідніх держав ми є лідером по кількості розводів молодих сімей. Проблема шлюбу, вона є стара як світ. Розводи були в часи Ісуса Христа, є вони і нині, але їх число значно більше. Я такий приклад хочу привести життєвий, з досвіду, з практики священичої. Приходить до священика молодий чоловік, який тільки місяць назад женився, і просить священика про церковний розвід. Звичайно, що ніякому священикові, котрий звершував таїнство шлюбу, не є приємно давати оцей церковний розвід. Він починає переконувати цього молодого чоловіка, щоби не спішив з висновками, щоби зупинився, роздумав над своїм життям, над своїми вчинками, над своїми проблемами. І питає в нього, а яка з головних причин того, що ви хочете вже взяти так швидко розвід, лише місяць після шлюбу? І цей чоловік відповідає, що жінка хотіла йому влаштувати матріархат. Матріархат – це… Багато, напевно, хто розуміє значення цього слова, що означає воно, коли жінка керує над чоловіком. І от одна з найбільших проблем молодих сімей, що хтось хоче керувати над іншим. Чоловік хоче, щоб був патріархат, тобто, щоб мужчина керував. Жінка хоче, щоб був матріархат, щоб жінка керувала. Але всі забувають про одне. Забувають про слова апостола Павла, який закликає чоловіка і жінку жити у згоді, жити у любові, у повазі один до одного. Він каже, так, чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. А жінка нехай шанує свого чоловіка. Отже, два ключові слова – любов і пошана. З двох сторін. Зі сторони чоловіка і зі сторони жінки. Прошу це, якщо ми сьогодні повернемо властиво таїнство не в сторону благодаті, яку воно накладає, а в сторону простих життєвих прагматичних речей. Так, от, можливо, нас сьогодні споглядають молоді сім'ї і, можливо, вже багато часу гнівуються, не розмовляють між собою. І ті слова ваші абсолютно актуальні, тому що один каже, я головний в сім'ї, і хтось повинен поступитися. Дружина каже, ні, чоловік це має зробити. На вашу думку, от властиво, наскільки важливо це смирення, примирення і от та християнська позиція будування сім'ї? І які наслідки будуть мати сім'ї, якщо все-таки будуть віддалятися від церкви і від способу життя церкви для домашньої церкви? Перший крок і основний, який може зблизити двох людей, це переступити через своє «я» і переступити через своє «его», через своє самолюбство. Зробити крок назустріч, не боятися попросити прощення один одного. І тоді результат буде налице. Ми робимо найбільшу помилку часто в житті, коли нами оволодіває та гординя, яка є одним із найбільших гріхів і яка приносить дуже багато зла. І навіть зла отим молодим сім'ям. Тому що із-за гордині чоловік там десь міцно грюкає дверима і виходить з хати, йде і вже собі живе зовсім іншим життям.
Так само і буває така гординя зі сторони жінки. Гординя – один з найбільших гріхів. Ми про це всі добре знаємо. Якраз вона, ось ця гординя є в багатьох людей, і вона приводить завжди до сумних наслідків. Що таке питання, властиво, дуже важливе. Це, на вашу думку, наскільки важливо, щоб молоді люди в сучасному світі розуміли, правильно розуміли таїнство? Бо сьогодні ми, як священники, часто чуємо, що таїнства церкви називають церемонією. І не вкладають у них зміст тої благодатної миті, коли це навіки, коли це у вічності, коли це бачить Бог. Коли кладуть руки на Євангеліє, коли клянуться, і знову ж таки, як ви кажете, за короткий період нехтують своїми словами. На вашу думку, наскільки важливо сьогодні правильно розуміти таїнство церкви? Ну, називають церемонією таїнство шлюбу це ті люди, котрі не є фактично воцерковлені. Вони ніби і хрещені, але не приймають участі, живої участі в житті церкви. Тому що хто ходить в храм Божий, кого вдома навчають батьки, ті діти добре знають, що шлюб це не є церемонія, а є таїнство. Таїнство, в якому діє Дух Святий. Бачите, великою помилкою молодих сімей є те, що ми на нинішній час не бачимо молоді в церквах. Багато тих молодих і батьків, які би мали привчати з самого дитинства діточок своїх до таїнств церковних, вони це ігнорують. Хотів би я дуже звернутися до сьогодні, до глядачів наших, навчитись поступатись один одному, робити оті кроки назустріч до примирення. І коли ми так будемо чинити, то і шлюб наш буде успішний. Довге життя проживемо в церковному шлюбі. Властиво, щоб якось підсумувати нашу зустріч сьогоднішню, оскільки, направду, дуже мало часу, щоб окреслити, і, зокрема, навіть таїнство шлюбу у форматі нашої програми, хотіло би тезово нагадати всім нашим телеглядачам, що це дуже важлива тема. І саме проти неї бореться диявол найбільше. Тому що Господь береже домівку, нашу домашню церкву. І, зрештою, кожен з нас розуміє, якщо ти нещасний вдома, ти будеш нещасний всюди. Тобто, якщо немає фундаменту, якщо немає родини, сім'ї, немає мети твого спільного життя, немає духовного розуміння, до чого ти рухаєшся, людина втрачає сенс, зміст життя і, звичайно, йде манівцями. Ця дорога не веде до спасіння, а, на жаль, веде до повного знищення, особливо духовного. Отже, розуміючи наслідки можливо недоброго виховання чи, можливо, байдужості у сім'ях, ми розуміємо, що майбутнього, особливо духовного, бути не може. Ми будемо виростати егоїстичними, ми не будемо бачити біди інших людей. Зрештою, отримаємо все самі і собі, оскільки діти виростуть, і оцього доброго слова, якоїсь розради у старості ми не отримаємо. Прошу це, я хотів би, щоб ви побажали, властиво, нашим глядачам, молодим сім'ям, зрештою, усім людям доброї волі, властиво, ті слова мудрої поради, як поступати в ту хвилину, коли ти розпалюєшся гнівом, коли, можливо, тобою керують почуття гордості і інші гріхи, як усмирити своє серце, як, зрештою, прилучитися до Христа. В апостола Павла в одному з послань є дуже гарні слова. І ці слова було б добре знати кожній людині. Ці слова називаємо гімном любові. Як в цих словах апостол Павло дає нам дуже гарні поради. Поради, які можуть зберегти і наше життя, і зберегти наші сім'ї, і наше суспільство. Він закликає бути довготерпеливими один до одного, не надиматися один над одним, любити один одного, і так виконаємо закон Христа. Завершуючи нашу зустріч на Рів Христі, брати і сестри, хотілося б нагадати, що вчасне сказане слово «прости мені» інколи рятує життя. І в сьогоднішній день справжній християнин, який слідує за Христом, який виконує Його волю, бере у свою зброю смирення. А усмиритися – це бути подібному до Христа. Всім щиро бажаю справді Господнього смирення і миру, злагоди. Бо злагода будує, незгода вона, на жаль, руйнує. Радості у Господі і до наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу! Слава Небесному!